Після повномасштабного вторгнення кардинально змінилося і життя Івана Бойчука з Франківщини. Чоловік, не чекаючи, поки покличуть, сам пішов у воєнкомат. Добровільно пішов на воєнкомат, записався. Спочатку зайшов, словцем поїхав записати ТРО, але там вже був набір, не було місця. Нам сказали, що нас взяли наші дані і сказали, що нам перезвонять. Ми сиділи вдома, нам не дзвонили, і так прийшов час, зібрався і поїхав на воєнкомат. Він працював столярем, але вже в червні 22-го року одягнув військову форму і поїхав на навчання у прикордонні війська. І вже за деякий час Іван вперше потрапив у зону бойових дій. Більше 3 місяців тримав позиції під Володимирівкою. Завдання його команди було тримати лінію оборони. Це було літо, спека, нестача води. Постійно ускладнювали роботу. На яких на схід, ми казали, що їдемо приблизно, ті напрямки, там Вугледар, там Лиман, нам казали так. Різні напрямки казали, але остаточно ми не знали, куди ми направляємося. Тримали позиції, були на нулю. Але це було більше позиційна війна, такі окопи. Жара, сонце, спека, води не вистачає, бо такі моменти важко. А до життя в окопах, розповідає, призвичаєвся швидко. Тут наші апартаменти. Наші от вхід. А тут наші кошари. Згодом Іван повернувся додому та відпочивав недовго. Знову поїхав на позиції, цього разу під Бахмут. І там брав участь у штурмах. Це були штурми, це були такі, тримали позиції. Ну, цей раз було важче. Це постійні рухи, ти зайшов посадку на одну позицію, тобі сказали, окопимося, ми тут стали окопимося. Через пару годин знову пройдуть по рації, пересуваємося далі. Так постійно цей рух. І окопів немає, ти постійно копаєш, немає де сховатися, бліндажу немає такого. Плюс штурми, цей раз було набагато важче. Під час чергового штурму чоловік отримав серйозні поранення. Ми заходили так, два рази приходили, і рухалися по посадці, і був прильот перед нами був. Я не знаю, скільки буквально там метрів було від нас. Це, мені здається, було від підствольного гранатомета ВОК. Я не можу точно сказати. Мені попало в осколок у ногу, і йому так само попало в ногу. І ми почали рухатися трошки назад війти, щоб заховатися десь за дерево, щоб поставити собі турнікет наложити. Я присів за дерево, наклав собі турнікет, наклав. Йому допоміг накласти, бо йому само не получалося, він стояв і відстрілювався. І той момент, коли ми були якраз за деревом, і тоді мені ще куля пролетіла в плече. Іван зміг вижити. Із групи 6 чоловік тоді ворог поранив 4. Один двохсотий. Іван каже, найважче на передовій – це втрачати друзів. Боїшся і за своє життя. Але погані думки намагаєшся відпускати і далі працювати заради цілісності своєї держави. Звичайно, що страшно. Кому не страшно? Всі бояться. Це війна, можеш приїхати, а можеш не приїхати. Наша пішов. А хто буде захищати? Потрібно комусь воювати. Так би кожен сказав, на що я буду йти, то... Іван продовжує нести службу у лаві Чопського прикордонного загону і готовий працювати заради світлого майбутнього у своїй країні і надалі.